Третій день роботи найбільшої у Європі конференції з прав людини, організованої ОБСЄ, присвячений свободі слова та безпеці журналістів під час роботи на окупованих територіях. Зокрема, дискусії точились навколо заборони мовлення кримсько-татарського телеканалу АТР та радіо «Мейдан» в окупованому Криму. Які аргументи були в українських правозахисників та якою була реакція Росії, розкаже кореспондент АТР Олег Борисов. Темою сьогоднішнього засідання була безпека роботи журналістів. І саме сьогоднішнє засідання, де присутні 57 країн-членів ОБСЄ, розпочали якраз з теми телеканалу АТР та кримсько-татарської радіостанції «Мейдан». А саме те, що вони змушені були виїхати з Криму через постійні погрози від окупаційної влади. Прежде всего, это первый крымско-татарский телеканал АТР со всем своим медиахолдингом, который включает радио «Мейдан ФМ». Также был запрещен въезд журналистам Алене Савчук. Алине Смутко на границу не пустили, ограничив таким образом ее профессиональную деятельность. В отношении Гульсум Халиловой журналистки возбудили уголовное дело за ее деятельность. Ситумера привлекали по административным делам. Это что касается официальных средств масової інформації. Демарш українських дипломатів добряче сколихнув ситуацію в ОБСЄ. Через вислови окупантів про причетність Криму до Росії було оголошено технічну перерву, а представництво президента у Криму звернулося до прокуратури. Наші дипломати певні, що цю битву Україна точно виграла. В кінці сесії, коли надається всім дипломатам слово, нас, як завжди, підтримали, як ви сказали, Сполучені Штати, Литва та Канада. І я в своєму виступі не стримався також, коли виступав по тематиці, все-таки 15 кінців подякував цим офіційним делегаціям за підтримку територіальної цілісності України. Сполучені Штати Америки на міжнародному майданчику в ОБСЄ усім дали чітко зрозуміти свою позицію. Крим анексовано Російською Федерацією. Санкції не зніматимуть до тих пір, допоки Росія не забереться геть з півострова, ну і допоки не звільнять усіх бранців Кремля. Ми дуже занепокоєні, адже бачимо, як Росія переслідує всіх тих, хто не згоден з її політикою. Наприклад, у Криму заарештований блогер Наріман Мемедімінов. Він один з десятків кримських татар, які незаконно знаходяться за ґратами. Що коротко підсумувати перші 3 дні роботи в ОБСЄ, можу запевнити, що українські дипломати впевнено тримають удари від представників Російської Федерації. Це, до речі, попри те, що їх тут набагато більше. Утім, як кажуть наші дипломати, на нашому боці найцінніше – це правда і тільки факти. Олег Борисов, Максим Кондратенко та Асан Іммінов із Варшави спеціально для АТР.